Опівночі сумські патрульні отримали виклик на вулицю Сонячну. Там жінка почула стогін людини із сусіднього подвір'я. Поліцейські, прибувши на місце, знайшли чоловіка із сильним переохолодженням. Інспектор потрапив на подвір'я, перелізши через паркан. Він виявив господаря, який лежав на землі. Він мав ознаки сп'яніння та сильного переохолодження. Також чоловік жалівся на біль у нозі. Інспектор, знайшовши підручні речі, укутав чоловіка та постійно з ним розмовляв, заспокоював його. Напарниця тим часом викликала лікарів. 60-річного чоловіка доправили до лікарні.